Це перше тренування спортсменів після чемпіонату світу з хортингу. Ціль кожного спортсмена – гарно виступити на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Що вони й доказали. Чемпіон світу з хортингу серед чоловіків у вазі 75 кілограмів у розділі двобій Олександр Горшечник каже, перемога для українців була принциповою. Якщо це наш вид спорту, то ми і маємо показати кращий результат. Олександр – боєць ММА зі світовим рейтингом 13,1. Подобається, перш за все, правила. Правила, бо там є мінімум заборон. Ти маєш робити практично все, що ти хочеш, всі удари, які можуть тобі знадобитися в реальному житті. На чемпіонат світу з хортингу їздили всі спортсмени, які стали чемпіонами України в грудні 2017 року. У тому числі і шестеро представників нашої області – з Хмельницького та Шепетівки, які займаються спорідненими з хортингом бойовими мистецтвами. Усі шестеро виступали в розділі «Двобій» і повернулися з медалями. Це був мій взагалі перший чемпіонат світу. Я раніше до того тільки виступав на чемпіонатах України і один раз був на чемпіонаті Європи. Це якби я дуже хвилювався перед цим виступом, але дуже радий, що все вийшло. Крім цих двох спортсменів, медалі для України здобули Данило Гнатів, Андрій Шамрай, Дмитро Дмитраш та Анатолій Костюк. Троє з них удостоїлися вищих спортивних звань. Три спортсмени з нашої області виконали норматив майстер спорту міжнародного класу. За підсумками змагань, збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Другими стали спортсмени з Литви, на третьому місці – збірна Латвії. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».